Тут давайте будемо дивитися, що у нас відбувається просто зараз. 384-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, і Україна рухається до своєї перемоги, а Путін рухається до Улан-Удэ. Чого б то раптом, спитаєте ви? Не знаю, не можу вам відповісти, але не сидиться йому на резиновій попі ровно, тому він сьогодні вирушив з візитом до Улан-Удэ. Ну, або ж той, хто кличе себе Путіним цього дня. Так вже щиталочка випала, і сьогодні він буде Путін. Приїхав до Улан-Удэ, де от співробітники заводу, куди прийде цар, вистроїлися в величезні черги, навіть спізнилися на роботу, тому що їх кожного оглядали, доглядали, досматривали. Я не знаю, чи доводилося там роздягатися до трусів для того, щоб потрапити на свою роботу, куди приїде потім Путін, невідомо. Не відпустять їх і на обід, скоріш за все, ну, щоб раптом вони там в столовці якийсь ніж чи виделку не схопили. Загалом ми попросили рухатися без різких рухів у цій самій черзі. Як ви розумієте, в Улан-Удэ не плюс 12, як зараз в Україні, навіть не плюс 8, з огляду на те, що лежить сніг, і з огляду на такі черги стояти їм довелося там доволі довго, може навіть по кілька годин. Ну, якщо би там з іншого ракурсу ця сама черга виглядає приблизно ось так. Місто тим часом теж змінилося, кажуть, на дорогах з'явилася нова розмітка, ну, традиційно. Любить Путін всі ці, знаєте, потьомкінські дерівняка, да, красива. Чого не сказав, що він в Улан-Удэ їде, ми би красивоє завезли йому у разі чого, якщо він його так сильно потребував. На вулиці, з вулиць зникли безпритульні, я сподіваюся, вони живі, з ними все добре, їх потім повернуть назад на вулиці, а не просто їх звідти прибрали взагалі від слова зовсім і не відправили їх воювати, тому що, ну, ми ж розуміємо, що на Росії два виходи, або три навіть, або під забором, як сказав Путін, або ж від п'янки і від цирозу печінки, або ж піти воювати до сусідньої держави і зникнуть вже там. Саме таких три вибори він їм намалював свого часу. От, ну і побував він вже там, і тепер вже є відео звідти, зсередини, як вдалося і кому вдалося поспілкуватися з Путіним. Это дефицит, он как бы мешает выполнять госзобранзаказ? Мешает, мешает, да. Но, вы знаете, если ничего не мешает, то тогда нужно спать ложиться. Все хорошо. Можно хрюкнуть все равно. А когда что-то мешает, надо что-то преодолевать, надо работать над собой, над решением этих проблем. Это дефицит. Вы шуточкой прониклись? Я сподіваюся. Ну, дивіться, ми вже говорили про... Ну, як ми говорили? Ми вже чули жарти про те, що якби бабушка була дєдушкою, то в неї були б палові органи дєдушки. Ми вже бачили кішку відзаді, яку він малював в школі на доски. Ми вже чули про резинову попу і про те, як трудом треба займатися. А тепер виявляється, що коли тобі щось мішає, це дуже прекрасненько. Тому що якщо тобі нічого не мішає, то тут вже треба лягати спати. Я думаю, що це жарт із серії «Все, це коли вже лопати обстукали», але, тим не менше, каже, трудності нам тільки к ліцу, трудності нас закаляють. Прекрасно, коли є велика діра в госбюджеті. Чудесно, коли у нас 2,6 трильйона борг вже за перші два місяці. Ми, звісно, планували, що буде 2,9 за 12 місяців, але коли є за 2,6, це значить, що що? Ми його виконуємо наперед. Ми справляємося раніше. Ну, от ви ж розумієте, що це на краще. Ми зараз весь борг виберемо і далі будемо остальні місяці жити. Вообще прекрасно. Вообще ніяких проблем у нас не буде далі. Ну, от десь так приблизно відбувається вся ця розмова. Мені цікаво, що відбулося далі з тим самим робочим, який дозволив собі раптом ставити такі питання Путіну про борги в бюджеті і про те, як вони допомагають чи заважають. Але, видите, Путін не розтірявся, шуточки у нього є, не? Кожний случай. Привіт тобі, величний народ, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі, от там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео.
там і зустрінемось. Па-па!